пилова буря та українська ліря, твій світ. Найважливіше за добу розкажу просто зараз. Це те все. Під вогнем лікарі. Починали ми страшно, тому що ми не знали, з чим ми стикаємося. В Україні вже 8 сотень медиків, які підхопили коронавірус. Після обміну обсервація. Це узгодження списків. Воно дуже складне. Як формувався список під час нинішнього обміну і чому в ньому так і немає бранців, котрих роками не можуть повернути додому? Пилова буря у чистий четвер. Не їдьте, стойте, воно проходить так. Такого я ще не бачив. Дивна стихія спричинила низку ДТП та нові пожежі в Чорнобилі. Телевізійна служба новин. В студії Соломія Вітвіцька. Тетяна Радченко, моя напарниця сьогодні. Новини жестовою мовою дивіться на нашому сайті TESA.UA. Новий антирекорд. 397 випадків захворювання.